Український футболіст Олександр Зінченко став чемпіоном Англії. Його команда Манчестер Сіті виграла тамтешній чемпіонат. Англійську прем'єр-лігу вважають найсильнішою у світі. Це вже другий титул українця за останніх два сезони. За цим показником Зінченко навіть випередив зіркового Андрія Шевченка, який у складі Мілана вигравав чемпіонат Італії лише раз. Фанати всю ніч святкували перемогу команди разом із її футболістами на центральній площі Манчестера.